Я Олександр Шульман, військовий журналіст. Григорій Кулішенко, родом з Черкащини. Після авіаційного училища став льотчиком-випробувачем. Добровольцем пішов на війну. Його відправили рятувати Китай від японської агресії. Кулішенко командував групою льотчиків, яких китайці за мужність називали повітряними драконами. Саме він очолив легендарний наліт на аеропорт Ханькоу, коли були винищені відбірні японські ескадрильї. Це були найбільші втрати японських ВПС з початку війни. Загинув Григорій як герой. У повітряному бою його атакували 3 літаки. Поранений та з розбитим двигуном, він здійснив посадку на воду, врятувавши штурмана та радіста. Йому було 36. Кулішенко став народним героєм Китаю та легендою війни. Григорій Кулішенко – один з 2,5 мільйонів українців, нагороджених орденами та медалями різних країн. Пам'ятаємо, перемагаємо!